Одні вважають цю творчість обманом, інші – чудесією. Проте і автори здатні будь-яку страву піднести як витвір кулінарного мистецтва. Чому їжу в рекламі завжди хочеться з'їсти та хто пробуджує апетит у людей соковитими світлинами, дізнавалась Єва Юрченко. Сьогодні складно уявити інстаграм-аккаунт, де б не було поста про їжу. Але чомусь фото в мережі не схоже на ті, які ми бачимо в рекламі. Як зробити фото їжі так, аби її захотілося з'їсти тут і зараз? І чи справжнє зображення страв ми бачимо на рекламних постерах? Ірина стилізує їжу вже 3 роки. Говорить, аби навчитися фуд-стилістиці, вивчала американську літературу, відвідувала різні майстер-класи та багато практикувалася. Мало хто говорив, да, в принципі, навіть зараз трохи складно з цим в Україні, тому що не всі розуміють, для чого потрібен такий спеціаліст. Дуже часто виходці із там, шеф-повара становляться фуд-стилістами, тому що не знають хімію продукту, не розуміють, як продукт себе веде. Ірина розуміється на тому, як круто підкреслити переваги страви та приховати її недоліки. Наприклад, аби зробити ефект барбекю, на м'ясі малюють решітку, а для того, щоб страва блищала, її покривають оливковою олією. Також, якщо говорити про мороженое, это, наверное, самый сложный продукт для всех, и для стилистов, и для фотографов, я думаю, тоже. Потому что оно тает просто очень быстро от количества света, которое используется в съемках, особенно в рекламных съемках. Фуд-стилисты дотримуються різних тактик. Одні за натуральність, інші використовують безліч фішок і хитрощів. Ірина любить стилізувати справжні страви, адже після складної роботи можна ще й поласувати власним реквізитом. Але не всі продукти дозволяють це робити. Є дуже багато, на самом деле, рецептів приготування бутафорного, да, мороженого. Сьогодні у нас сливочне масло з сахарною пудрою. Отак виглядить ізначально наше заготовка, ну, то есть натуральный цвет, то есть масло с сахарной пудрой. А далее я уже подкрашивала какао-пудрой, чтобы получить шоколадный как бы оттенок. И вот такой вот эффект такого малинового мороженого. Далі ми змішуємо текстуру та формуємо кульки. Викладаємо морозиво на тарілку та декоруємо його фруктами, шоколадною стружкою та квітами. Я всі свої знання, вміння, образування, вищі і курси я змогла, собственно, примінити тут, в цій діяльності, тому я якби стала таким дизайнером-візажистом для їди. Кожен фотографує їжу по-своєму, тому знайти чужі помилки складно, говорить Антон. Головне – це якісне освітлення та вдалий ракурс. Лучше брати якийсь контровий світ, щоб він був від окна, і вот, либо прямо ззаді, либо під яким-то углом. Вот такий важливий момент, тоді как бы, правильно підчеркувати її фактуру і так далі. Я дослухалася до всіх порад, підібрала вдалий ракурс і гарне освітлення. Тепер і в мене вийшло зробити круте фото. Я впевнена, воно набере багато лайків в інстаграм. Майстерність фуд-стиліста та фотографа творить дива, адже вони зі звичайного морозива створили справжній шедевр. Єва Юрченко, Наталя Атлас, новини «Правда тут».